Зацитую вас же. Кілька днів тому у своїх соцмережах ви написали про те, що Івано-Франківська область переживає історичну мить, і попри те, що у парламенті затягують процес прийняття закону про заборону московського патріархату, громада сама вирішує українське майбутнє. Можливо, приблизно і така порада у вас до інших районів, регіонів України? Ви знаєте, в контексті тих подій, коли я писала пост, коли ви зачитали, це було 27 березня, коли в Івано-Франківську дійсно громада, яка перейшла до Православної Церкви України, нарешті змогла потрапити у свій храм, адже по всіх статутах, які вони змінили статути, переходи зробили, виграли всі суди, вони не могли добровільно цього зробити через те, що, власне, священники Московської православної церкви не пускали їх. І тому дійсно вдалося зайти до церкви, вдалося провести там богослужіння. Але ті події, які ми сьогодні спостерігали у Хмельницькому, коли, власне, військовий зайшов до храму з тим, щоб сказати, власне, коли ви вже люди, зрозумієте, що Московський патріархат в Україні, бо я вважаю це саме так і називаю так, хоча вони мають нібито назву Українська Православна Церква, але це є представники Московської Російської Православної Церкви. І коли він, власне, до них звернувся, то у відповідь він не бачив ніяких, власне, ніяких адекватних розмов, тільки побої. Тому однозначно підтримую те, що сьогодні в Хмельницьку відбулося. І щоб не було в майбутньому таких сутичок і тих ситуацій, які ми сьогодні бачили і останній тиждень у Лаврі, а я нагадую, що в нас попереду ще є Почаївська Лавра, куди ще потрібно, власне, прийти і забрати до держави цю святиню. У нас ще є ряд областей, де є багато цих парафій. Все ж таки Верховна Рада на найближчому своєму засіданні повинна повернутися до законопроекту, внести його нарешті в сесійний зал. Ще рік тому у березні такий законопроект я зареєструвала, 7204, і розглянути законопроекти щодо заборони російської церкви в Україні, тому що дійсно вона підпорядковується саме російській церкві. Інакшої церкви, як Української православної церкви, як такої, яка не підпорядкована Росії, в нас немає. В нас є Російська православна церква. А зараз, ну, ми спостерігаємо таку ситуацію, що намагаються оскаржити певні рішення через суд представники УПЦМП. А у випадку прийняття цього законопроекту, як можуть розвиватися події? Події будуть розвиватися однозначно спокійно, тому що законопроект чітко вказує про те, що в Україні не можуть діяти установи, які належать і мають бенефіціаріїв в країні ворога і в країні агресора. Я нагадую, що якщо, наприклад, ми закрили фірми і підприємства, де бенефіціарами були громадяни Росії, то та ж сама, власне, Російська Православна Церква канонічно підпорядкована Росії. Тому абсолютно нормально про те, що громади повинні перейти в іншу церкву, яка не є ворожою до нас, і визначитися в певний період. Якщо вони не визначаються, це храм залишається на підпорядкуванні громади, доки громада не визначить, що вона буде з ним далі робити. Я вважаю, що такі речі, які я прописала, власне, нашому свободівському законопроекті, оскільки представляю цю партію в парламенті, вони є абсолютно адекватними. І сьогодні є інший варіант. Це є релігійна експертиза. Релігійна експертиза теж довела канонічність і підпорядкування Росії, і тобто ворогу-агресору. Тому я переконана, що в судах не мало би бути проблем, адже ми дбаємо виключно про національну безпеку своєї країни.